Друзі, вітаю! У цьому відео я хочу вам розповісти та показати, що потрібно робити з трояндою обов'язково, якщо ви хочете, щоб квіток постійно було багато, і також, щоб ця троянда квітла до перших заморозків. Вона буде радувати вас такими шикарними квітками, хоч ви будете їх зрізати, ставити собі у вазу, або будете просто ходити в свій квітник і любуватися. Тому що, якщо цього не зробити, що я далі буду вам показувати, квітки, які зараз є на троянді, вони і залишаться. Більше нового нічого не наросте. І як тільки вони оквітнуть, троянда не буде давати новий молодий приріст і не буде нових квіток. Ну і головним фактором тут є обрізка. Неважливо, якого кольору та сорту троянди ви вирощуєте, але таке правило підходить до кущових троянд. Є ще троянди плетучі, але це їх не стосується, тільки ось таких троянд. Перший спосіб – це коли троянди у вас ростуть у дворі або у саду, ви ходите їми, любуєтесь, не зрізаєте, не ставите їх у вазу, троянда росте на кущу, потім вона оцвітається, запилюється, пелюстки її спадають і залишається лише та частина, в якій дозріває насіння. А виглядає це саме таким чином, як ви бачите зараз на екрані. Якщо це не зрізати до того моменту, як упадуть всі пелюстки, то троянди будуть віддавати всі свої сили, щоб визріло насіння. Ми з цього насіння троянду нову не швидко отримаємо, якщо будемо висівати, але також ми не отримаємо і нового молодого прирісту. Тому обов'язково зрізайте. Після того, як ми зрізали троянду, в перших міжвузлях під зрізом почнуть прокидатися сплячі бруньки, з яких і виростуть нові молоді прирости з новими квітками. І так ми продовжуємо робити до самих заморозків, постійно в нас будуть нові квіточки. Але також можна робити і наступним чином. Якщо ви хочете не тільки в саду дивитися на свої троянди, а ще будете зрізати їх і ставити у вазу, то тоді ми беремо ножиці або секатор, підходимо до троянди, як тільки вона вже розпустилася, ми беремо і відрізаємо троянду, відрізаємо листя, залишаємо десь 2-3 листочка. І ось таку троянду довжиною 35 см ми ставимо у вазу. А тут у нас виходить новий зріз. Я також зрізав над листом, і неважливо, над яким листом ви зрізаєте, тому що в інтернеті ходять такі чутки, що потрібно зрізати троянду лише над п'ятилистим листом. Над першим або над другим, третім, головне, щоб він був п'ятилистний, саме такий, як ви зараз бачите на екрані. І ні в якому разі не можна зрізати над трьохлистим листом, який ви також зараз бачите на екрані. Трьохлисті листи на троянді, вони зверху знаходяться. Ну, хочу сказати, що це маячня, брехня. Тому що у кожному міжвузлі у троянди є брунька, над якою б ви не зрізали, там і прокинеться ця брунька з квітками і нормально дасть врожай. Питання вже в другому. Які троянди ви хочете отримати потім? Якщо ми беремо і зрізаємо троянду над першим листом під трояндою, він також трьохлистий, то тоді новий молодий приріст почне тут проростати і вирости високим. Ваша троянда буде дуже висока і вона може бути ламкою. Коли ж ми зрізаємо глибше, ось десь тут, то тоді наступні троянди, які виростуть, якраз і будуть десь такої висоти. Ми збережемо висоту куща, тільки в цьому різниця. І неважливо, трьохлистий або п'ятилистий. Ми вибираємо або високі троянди ми хочемо вирощувати, або більш низькі. Тому так і обрізаємо. А якщо робити так, як роблю я беру, обрізаю якраз, це виходить приблизно п'ятилистий лист. Коли ви ходите і ось так зрізаєте, це все шипи ми отак от беремо, у мене спеціальні ножниці для троянд. Ми беремо ось так і видаляємо всі шипи, збираємо, нарізаємо потрібну нам кількість троянди, ставимо у вазу, оновлюємо тим самим кущ. Ми зараз зменшуємо зелену масу, коріневій системі потрібно буде наростити нову зелену масу. Так, і троянди не пропадають, а радують нас ще й в хаті. І ми омолоджуємо кущ і будемо отримувати багато ось такого молодого приросту. А якраз таки, коли в нас на троянді йде ось таке розголудження, то, звичайно, інакше як просто
першому розгалудженні або над першим листом ви ніяк не обріжете. Інакше прийдеться, якщо слухати тих спеціалістів, які кажуть, що над п'ятилистим потрібно зрізати, вам прийдеться зрізати ось цю троянду з молодими, не розкрившимися бутонами, квіточками. Тому це невірно. Зробіть так, як кажу я вам, і ви побачите, що це буде правильно. А ось якраз такі трояндочки, яка впала в мене, ми і обрізаємо під саме верх в першому розгалудженні, залишаючи молоді трояндочки. Ну і звичайно, на новий приріст троянді потрібні поживні речовини. Що ми далі робимо? Після такого обрізання, або коли ми вазу ставимо, або коли ми видаляємо вже ті троянди, які без пелюсток, нам потрібно підживити троянди. Краще за все зараз використовувати ще азотні добрива, щоб наростала зелена маса, а також щоб з'являлися квітки. Найкращим варіантом буде використовувати біодобриво, яке можна приготувати самостійно. Беремо відро будь-якого розміру, наповнюємо його на 2/3 скошеними бур'янами, заливаємо повністю доверху водою, настоюємо 1 тиждень і потім 2 літри такого настою розводимо в 10 літрах води і підживлюємо під кожну дорослу троянду по 5 літрів наливаємо, але попередньо обов'язково поливаємо. Тому краще приготувати таке добриво заздалегідь. Воно буде комплексне. Там буде азот, фосфор, калій, залізо. Все це потрібно, щоб не тільки росла зелена маса, а щоб ще і квіточки були великими і рясно квітли, тому що фосфор і калій дуже цьому допомагає. І не забуваємо полити. Якщо добрива у вас ще немає, то обов'язково після обрізання полити свої троянди по 5 літрів під кожний кущик. І таким чином ви побачите, що кожен раз обрізаючи троянди, ви нарощуєте новий приріст, ви провокуєте із центра куща нові пагони. І до зими кущі будуть великі, визрівши, і нормально підуть зимувати. А вже ближче до осені, починаючи з вересня, ми можемо підживити наші троянди калійними добривами, які допоможуть визріти краще самим гілкам, одеревеніти, щоб вони були не зелені, а більш темними, і тоді вони нормально перезимують. А як їх обрізати і накривати взимку, вже відео є в мене на каналі, зайдіть та подивіться. І, звичайно, якщо будете підписані, то у цьому році я вам все продемонструю. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, з радістю на все відповім. Я зараз буду нарізати шикарний букет троянд, а вам бажаю тихого та вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.